У Кам'янському триває місячник з благоустрою. Комунальники латають дорожнє покриття, прибирають посипальну суміш із тротуарів та трамвайних колій, впорядковують парки, зелені зони та двори, а паралельно прибирають і стихійні сміттєзвалища. Вони не лише негативно позначаються на екології, але й тягнуть з бюджету додаткові кошти, які можна було б спрямувати на більш нагальні потреби, наголошують у департаменті екології та природних ресурсів. Деталі у наступному сюжеті. Зробити місто комфортним для кам'янчан і притягти до відповідальності тих, хто засмічує Кам'янське. Про це говорили на засіданні постійної комісії щодо поводження з відходами. В департаменті екології та природних ресурсів кажуть, місто з кожним роком стає чистішим. Комунальники прибирають територію не лише навколо житла, а й у балках поблизу з'їздів з мостів. Ліквідовують стихійні сміттєзвалища, які негативно позначаються на екології. Торік на прибирання в різних районах міста витратили понад 4,5 мільйона гривень. Сознательность нашего населения оставляет желать лучшего. То есть свалки имеют циклический характер. То есть это не то, что если мы убрали свалку, то свалки больше там нет. В следующем году вырастает новая. А есть такие места, где свалку приходится убирать там по 2-3 раза в год. У міськраді зазначають, аби мінімізувати кількість таких випадків, до вирішення проблеми зі стихійними сміттєзвалищами долучили поліцію. Зокрема, домовилися про патрулювання ввечері і вночі. Слідкують, аби жителі прилеглих будинків не викидали побутові відходи деінде. Це не лише засмічує місто, а й там часто виникають пожежі. У 2020-му через підпал сміття та сухостою сталося понад 350 займань. Першочергово необхідно підготувати місто, санітарне очищення провести, ліквідувати сміттєзвалища, які виникли за зимовий період. Вулиця Сурська – це є місце, яке граничить територія приватних секторів, жили багатоквартирні будинки. Прикордонна також, Криворізька. Тобто ті місця, де є балка. Зазвичай звалища виникають поблизу приватного сектору, хоча і є місця для збирання побутових відходів і компанія, яка їх вивозить на полігон. Мовляв, тут недопрацьовують вуличні та квартальні комітети, переконані у профільному департаменті. Будь ласка, якщо нема договорів, заключіть договір на вивіз мусора. Не стаціоновані свалки, вони тягнуть з бюджету додаткові кошти, які могли би бути направлені на інші, більш нагальні питання. Вони направляються на прибирання такого сміття. На наведення порядку на вулицях Кам'янського цьогоріч передбачено понад 2,5 мільйони гривень. Мальвіна Карапиш, Сергій Сулюма, Open News, телеканал «Відкритий».